Мобільна рентгенодіагностика, якісний і швидкий медичний сервіс відтепер доступний закарпатцям. Це сприятиме виявленню туберкульозу та інших легеневих хвороб, в тому числі актуального наразі COVID-19 українців, що проживають у сільській та гірських територіях. Два нові мобільні цифрові рентгендіагностичні кабінети поповнили арсенал Закарпатського центру легеневих хвороб. Це цифрова технологія. Вони зможуть доїхати до кожного населеного пункту. Надзвичайно гарним є, от ви тут бачите на старі наші обладнані автобуси, які у нашому закладі вже працюють від 35 до 40 років, і всі вони розраховані на живлення 3 фази 380 вольт. Тут це намного простіше. Розеточка 220 вольт і працюємо. Сьогодні навчання, введення в експлуатацію, і після того кошти будуть переведені виробнику. Автівки вироблені у Харкові з великою прохідністю, маневреністю, що дозволяє дістатися у важкодоступні місця для проведення обстеження пацієнтів та працівників колективів на сучасному обладнанні. Підключення цих комплексів здійснюється за допомогою стаціонарної розетки 220 вольт. Це дуже доступно для всіх медичних закладів. Сучасність – це швидкий обмін даними, тому відтепер тут на базі цієї лікарні лікарі-рентгенологи мають цілодобовий інтегрований 4G зв'язок з цими комплексами, де б вони не перебували. Це дозволяє їм з легкістю робити опис знімків детальний тут, на місці, в лікарні. 50 осіб за годину – така пропускна спроможність комплексу. Усього 30 секунд потрібно апарату для переналаштування для наступного пацієнта. Для роботи такого мобільного рентген-кабінету, крім водія, достатньо одного фахівця. Тут спеціалізоване місце для рентген-лаборанта з ноутбуком, веб-камерою та автоматичним голосовим супроводом. Якщо зв'язок пропадає, вони можуть робити знімки там автономно, вони все вигружають, знімки вигружаються автономно на ноутбук лаборанта, вони там зберігаються, і потім лаборант, автобус приїжджає сюди і скидає їх вже на базу, або десь дістається десь до точки доступу, і він вже перекидає сюди на базу ці знімки. Ці апарати в цих комплексах малодозові. Повністю весь рентген-кабінет, він обшит свинцевою металевою пластинами для безпечності. Для безпечного використання пацієнтами. Тут зроблено все згідно ДСТУ, стандартів, ІСО повністю. Тобто пацієнти після кожного знімка пацієнт може побачити опромінену дозу на його тіло. І мають відсік, який можна використати для багатьох цілей. По-перше, це може бути приміщення для відпочинку рентген-лаборантів. По-друге, і саме основне, це приміщення можна використати для поставити, тут є розетка виведена на 220, тут можна підключити портативний мобільний УЗД-апарат або портативний електрокардіограф. Це теж є додатковим предметом для діагностики пацієнтів. Майже 5 мільйонів гривень вартість автівки разом з обладнанням, навчанням персоналу та доставкою придбали їх завдяки реалізації проекту «Протидія туберкульозу на прикордонних територіях» у рамках програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна 2014-20». Це перші ластівки в Україні, що дістались до Закарпаття. Далі такі мобільні комплекси отримують всі тубдиспансери країни.